звати Тетяна Очеретяна, з ким я не знайома, але наче ми вже і познайомились, і багато з вас не вперше в нашому прес-центрі. Мені дуже приємно, і я перш за все дякую всім тут присутнім за вашу важку працю, за вашу відданість і за ваші добрі серця. Тому що не буду пояснювати, чому, бо ми всі все це знаємо. І ми зібралися, і це була, в принципі, ваша ініціатива з нагоди Всесвітнього дня хоспісів та паліативної допомоги, який відбувається завтра, 13 жовтня. Отже, ми поговоримо сьогодні про те, що невиліковна хвороба – це не привід для страждань. І допомогу можна знайти, і допомога завжди поруч. Я думаю, що розпочнемо, напевно, з Віктора Володимировича, головний лікар, голова комісії з реорганізації комунального закладу Черкаського обласного онкологічного диспансеру. Віктор Володимирович, вам слово, будь ласка, можливо, там і статистики загальної, тому що ну, потрібно знати, ми маємо знати, і загалом. На сьогоднішній день яка ситуація в нас із хоспісом, з паліативною допомогою? Дякую. Дякую і за запрошення, і за організацію цієї роботи. Слава Богу, що ми вже вийшли на той рівень, коли термін паліативна допомога вже ні в кого не викликає здивування. І це вже такий робочий термін, що населення дуже вже легко орієнтується приблизно, про що йде мова. Добре, що ми дожили ось з колегами в професійній своїй роботі до того, що навіть в закон України про гарантований державою забезпечення війшла паліативна допомога. Цього не було ніколи. Ну, тепер ми вже маємо і закон, де держава з 20-го року, з 1 січня, має гарантовано забезпечувати безоплатну цю допомогу. Не просто, що це волонтери, саме населення, родичі пацієнтів, різні місцеві бюджети різного рівня, все, а держава гарантує вже це законом. І це прирівняно, там, ну, наприклад, як до пологів там, в законі все. Але так як служба вторинного рівня і третинного рівня остаточно буде включена в цю нову форму фінансування з 20-го року, тому і, наприклад, міські служби, і ото обласний заклад, ми розраховуємо, що це буде вже приділена серйозна увага. Добре, що вже на рівні держави проводиться це не тільки під міжнародний день, якийсь там перелік заходів, а коли проводяться у нас, ну, зараз ось відбуваються курси з Харківської медичної академії після дипломної освіти. В нас постійно йде навчання, постійно проводяться самі різні наради, конференції, семінари, тренінги там на рівні Києва і так далі. І ми маємо цю можливість сьогодні вже говорити про це дійсно з цифрами в руках, розуміти, що майже 12 тисяч осіб в області потребують от сьогодні такої допомоги в різних режимах – стаціонарних, патронажних, амбулаторних, консультативному режимі і так далі, з яких трохи менше 3 тисяч – це діти, інші – це дорослі хворі. Найбільшу частину складає, як і в усьому світі, так і в нас, в Україні, в області – це все рівно категорія онкологічних хворих. Далі йдуть інші різні складні соматичні захворювання, психічні захворювання, самі різні вади там, і розвитку, і все категорії пацієнтів може бути багато. І це велика медико-соціальна така проблема. Вона не є класичною, тільки медичною. Ясно, що нас більше цікавить медичний аспект, а з медичних аспектів найбільша проблема – це проблема знеболення адекватного, своєчасного, системного. Не по факту, що виникла біль, а по принципу, щоб її не було. І треба забезпечувати, бо це забезпечить комфорт життя і таке інше. Хочу сказати, що згадуючи, це 15-й рік був так, да, коли була прийнята обласна програма до 20-го року, п'ятирічна. Можливо, ми ще її тоді писали,
ну так, ще не знаючи, що буде, чи буде закон, чи будуть якісь державою гарантії, чи будуть якісь приміщення, чи буде якийсь передбачений можливий штатний розпис там і так далі. І тому, можливо, там є деякі загальні такі поняття. Ну, сам факт, що обласна програма прийнята, і вона є, і вона працює, і на найближчій сесії обласної ради вона ще має заслуховуватись, її виконання. Тобто, все-таки на контролі обласної ради. Завдяки цій програмі багато зроблено по матеріальній базі, по організації роботи, по структуруванню цієї служби. І так як 2019 рік це рік реформування вторинного рівня, первинний, скажімо, формально виконаний ще там буде рівень сімейного лікаря, рівень центрів первинної медико-санітарної допомоги, ясно, що він ще буде удосконалюватись декілька років, але механізм запущений. А вторинний рівень має з 2019 року почати працювати. Там, де мають бути створені госпітальні бази, госпітальні округи, де лікарні поділяться на інтенсивні, іменно стаціонари поділяться, міські та районні, на лікарні інтенсивного лікування, планового лікування, реабілітаційно-оздоровчий напрямок. І там передбачений і паліативно-хоспісний напрямок лікування. Як ми знаємо, в області заплановано 4 госпітальних округи. І мова йде, почекайте, бо зараз 4 було, 5, це ж сміла ще вийшла, да. 5 госпітальних округів. І мова йде про те, що кожен госпітальний округ має ще й мати свою таку службу. Автономну, повноцінну, не просто перелицьоване, перейменоване щось там, районна лікарня, чи якесь відділення, чи ще щось, має бути повноцінна служба. І до нас вже багато звертаються, ось активно округ, де планується, що він навколо Звенігородської ЦРЛ буде сформований, там вже звертаються із Катеринополя, з Ватутіна, з інших уже районів. Лівий берег активно над цим працює зараз, от Чорнобаївський район, Вірклієві і так далі. Уже люди напрацьовують, розуміють, що є вже і закон, і нормативна база розписана постановами уряду, і наказами МОЗу. І це велика частина буде роботи. Причому роботи, яка в законі гарантовано має оплачуватись державою. Це не відміняє, безумовно, добру ініціативу всіх небайдужих людей, всі громадські організації, всіх волонтерів, місцеві бюджети на правах співфінансування. Але держава вперше це гарантувала. І серед після великої, дуже довгої тривалої дискусії таки включила паліативну допомогу в своє забезпечення. Тому ми ще зараз на порозі 2019 року, коли в області має створюватись така повноцінна мережа паліативної допомоги. Це величезний обсяг роботи. Є ті, хто були в свій час так піонерами цієї справи і десь щось робили. От місто має обласний центр на базі другої міської лікарні. Там, ну, ми щось зробили, хоча нас і не зобов'язував жодний нормативний документ це робити. Ну, але в нас стояло весь час питання, куди виписувати таких пацієнтів, як їх передати, на який етап лікування, хто там ними буде займатися. І це весь час була проблема. І багато таких пацієнтів просто залишалося в нас, при тому, що ми досить перевантажені іншою категорією наших же онкологічних пацієнтів. І тому певна робота вже в області зроблена. І я думаю, що за 19 і 20 роки вона буде дуже чітко систематизована. І тоді якраз в 20-му році закінчиться дія обласної програми, яка вже й сьогодні потребує удосконалення. Але ми пройдемо 19-20 роки, я думаю, що тоді запропонуємо просто нову програму. І в першу чергу для можливості співфінансування не тільки з державного бюджету, а й з місцевих бюджетів, щоб вона була прийнята. Ну, оце так коротко до цього дня, хоча цей день
не може бути днем, тому що 365 днів треба цим займатися. А день – це просто нагадати суспільству, медикам, органам влади саме різної, про те, що є така категорія от нашого населення, яке потребує допомогти їм якісно прожити той термін, який ця людина проживе. І це дійсно невеликовність не повинна бути стражданнями. Це не повинно обов'язково цим супроводжуватись. Навпаки, сучасний розвиток медицини, іншої допомоги, видів допомоги, сучасний взагалі розвиток суспільства дозволяє зробити те, щоб це було максимально комфортно для пацієнта, дорослої, дитини, для родини, для близьких людей, і щоб ми так цивілізовано вчиняли з людьми. Ну, це так. Дякую. Коротко. Максим Анатолійович, обласний позаштатний спеціаліст з питань паліативної допомоги Управління охорони здоров'я Черкаської обласної адміністрації, завідувач Центру паліативної допомоги Черкаського обласного онкологічного диспансеру. Я знаю, що ви вже в нас були в гостях, ми говорили так на цю тему і на інші теми з галузі охорони здоров'я. На чому вам сьогодні хотілося акцентувати увагу і читачів «Нової доби», і інших? Сьогодні хотілося, по-перше, дійсно акцентувати увагу на тому, що люди, які мають невеликовний діагноз, це важкий діагноз невеликовної хвороби, це стосується не тільки онкології, а є і інші соматичні захворювання, щоб вони почали усвідомлювати через повагу до себе, повагу своєї людської гідності, що вони не покинуті, що дійсно про них є кому потурбуватися, що допомога дійсно існує, і це не просто те, що ми декларуємо десь там на бумазі, десь на словах. Допомога існує, і щоб люди, може, найперше, що хотілося б сьогоднішнім виступом і сьогоднішнім ефіром донести до людей, щоб поширити це знання, щоб вони були більш інформовані і більш обізнані про те, що у нас місто і наша область, вона не кинута на призволяще, і вона не є місцем торту для таких людей. Уже за цей рік, що працює центр, за цей час, що я працюю, вже я почав усвідомлювати, що є велика проблема в інформованості населення. На жаль, багато людей, які перебувають десь вдома, якими піклуються зараз, це лікарі, сімейні лікарі, лікарі первинної ланки, раніше тут турбувалися терапевти чи якісь районні онкологи, вони не мають тої інформації про отримання, про можливість отримання ними допомоги, куди їм звернутися з своїми проблемами. В кращому разі, безумовно, інформованість населення покращила. Формованість населення покращилась, але все рівно приблизно майже ж 2-3 відсотків всіх хворих, які до нас звертаються, це звертаються за принципом сарафанного радіо. Хтось лікувався із сусідів, хтось із знайомих, хтось із родичів, розказував іншому, і вони отак звертались. Це попри те, що вже з січня місяця була досить велика кількість публікацій в періодичних изданнях, і в «Новій добі», і в інтернет-изданнях. Ну, десь, мабуть, якийсь прошарок хворих, прошарок людей, які страждають на ці захворювання, ця інформація до них не доходить. Можливо, навіть пов'язано з тим, що велика кількість людей – це літні люди, які, можливо, не так обізнані там в користуванні якимось там інтернет-ЗМІ чи з сучасними засобами зв'язку, де отримують цю інформацію. І над цим я зробив висновок, що над цим треба постійно працювати і розширювати цю, заповнювати якось цей інформаційний вакуум. Є певні напрацювання, є певні думки, як ми це будемо робити, і публікація буклетів, і більш тісний зв'язок, який зараз тільки фактично налагоджується з первинною ланкою, з центрами ПМСД, вони проходили реформування, їм взагалі було, ну, я так розумію, десь трошки не до нас, не до цих проблем. Але цю кригу треба буде ламати і треба буде цю систему міняти. Люди не повинні лежати вдома, мати
свої якісь муки, відчувати страждання, біль і не знати, що є місце, де їм можуть допомогти. У нас, якщо це казати про обласний центр паліативної допомоги Черкаського обласного онкологічного диспансеру, це більш спеціалізована допомога. Це більш спеціалізована допомога, по першу чергу, для онкологічних хворих, тому що ми можемо не просто надати їм допомогу лікування хронічного болю, що ну, одне із найважливіших напрямків для онкологічних хворих. Ну, вони всі напрямки найважливіші. Ми беремо під контроль всі симптоми, всі патологічні синдроми, які заважають цій людині жити. Ми не можемо продовжити її життя. Фактично, медицина вже склала руки і сказала, що для таких людей ну, вже не існує способів, як зараз вилікуватись і повернути цій людині надію на безмежне життя, на те, яке може бути у здорових людей. Але зараз у нас є дуже багато можливостей продовжити їм життя навіть у тому стані хвороб, які вони знаходяться. Наприклад, у нас були хворі, специфічні хворі з ендобронхіальним ростом пухлини. Це, по суті, людину чекає дуже страшна смерть, смерть від задухи. Уявіть собі, що пухлина росте в бронх, фактично всі органи ще працюють, людина у свідомості, але вона задихається, тому що в неї стоїть комок, який не дає дихати. У нас в центрі є спеціальне обладнання, яке за допомогою бронхоскопу вводиться такий спеціальний зон і лазерним променем випалюється фактично дірка, тобто забирається частина пухлина, яка людині допомагає жити. Це стосується також людей, у яких також є якісь специфічні проблеми, онкологічні проблеми, коли людина не може харчуватися. Вона не має права, вона не повинна у сучасному 21 столітті, вона не повинна помирати від голоду, від того, що вона не може пити. Ви уявляєте, яка це мука, яка це тортура над людиною, яка бачить воду, вона не може її випити. І внутрішньовенне тільки вливання, воно не вирішить цієї проблеми. Але ця проблема, ну це я б навів такі два самі очевидні приклади, які лежать на поверхні, які в нас були, з якими ми стикаємося, над якими ми працюємо. Цю проблему вирішують, людина живе стільки, скільки її відвела доля, хвороба, але вона живе і вона отримує симптоматичне спеціальне лікування, в тому числі паліативне хірургічне лікування, малоінвазивне лікування, найсучасніше, для того, щоб могла вона закінчити своє життя, не втрачаючи людської гідності, і для того, щоб це відбулося ну, максимально гідно, під контролем усіх симптомів. І зараз перший крок, який я хочу зробити цим виступом, і до чого, ну, до дня паліативного хворого це також, це все зрозуміло, але нам, я хочу йти до того, щоб зараз ламати цю інформаційну кригу. Треба повідомляти людям. До того ж, наш центр, він не орієнтується тільки на онкологічних. Є багато супутніх патологій, які перекликаються, є онкологічні хворі, які вже знаходяться в стадії ремісії, але вони мають проблеми, наприклад, ті ж самі якісь мозкового кровообігу, там інсульт, ще щось. Але такі хворі, по факту, виявляються нікому не потрібними. Тому що в звичайній лікарні, соматичній лікарні, кажуть, у вас колись була онкологія, ви не наші. Вони приходять, кажуть, там не беруть, хворий не онкологічний. А що нам робити? Куди нам діватися? Людина лежить вдома, не отримує догляду, не отримує лікування. Є багато цих проблем, ми ці проблеми вирішуємо. Ми навіть госпіталізуємо до себе людей, які є не онкологічним або на таких пограничних станах, і такі хворі люди отримують у нас всю повну допомогу. По першу чергу, знову ж таки, при аналізі інформації, яку я робив протягом всього року, яка поступає, я її збирав, я її старався, я її намагався знайти контакти, щоб був зворотній зв'язок. Навіть багато хворих в Черкасах, які до нас просто не доїжджають. Вони просто не доїжджають, або вони отримують інформацію про такий центр вже занадто пізно. Оцю кригу треба ламати і в цьому напрямку рухатись. Все остальне завдяки тому, що діє програма, завдяки тому, що диспансер все це фінансує, онкологічний диспансер все це фінансує і максимально бере на себе покриття всіх
тих потреб, які нам зараз треба. Навіть ще, попри те, що ми не вийшли на свої ліжка, які в нас задекларовані, 15-18 ліжок, які ми можемо зараз на одному поверсі надавати допомогу людям, ми намагалися зробити це вже максимально комфортно. Вже більшість палат обладнані кондиціонерами повітря, які влітку надають можливість зробити перебування хворих комфортним. А от в таке період межсезоння вони нормально гріють палати. І це все зроблено за недержавний кошт, за кошти благодійників. Люди відкликаються, люди роблять все, що в них можливе, і допомагають. У нас вже відремонтовані дві дитячі палати. Вони знаходяться зараз в такому стані, що люди заходять і вже там можуть отримувати лікування. Все, абсолютно все, що потрібно для потреб дітей. Телебачення, смарт-телебачення, це розумне ТВ, свої окремі санузли, все зроблено. І фактично частина цих коштів була отримана благодійним шляхом. Я дуже дякую нашим благодійникам. І у нас, коли ми закінчимо свою реконструкцію, коли ми закінчимо ремонт, обов'язково буде куточок благодійника, не просто куточок, а це буде якась дошка, де будуть ці люди, вони будуть, остануться в нас, так сказати, пам'ять про те, що вони зробили. Тому зараз головне нам рухатись в тому напрямку, щоб як можна більше людей узнавало, як можна більше людей знали, що така допомога є, і як можна більше людей могли нею скористатися. Ми відкриті. У нас є, я хочу, щоб обов'язково це прозвучало в засобах масової інформації, телефонна лінія. У нас є безперервна телефонна лінія, поки що це мобільний зв'язок. Я прошу записати ваш телефон чи потім передати. Можете і зараз. Зараз ми ж виставимо це в ефір. 067-474-2270. Це зазвичай по цьому телефону відповідаю я або інший лікар центру. Це фактично як гаряча лінія. Поки що вона тільки мобільна, але вже закладені кошти на купівлю постійної стаціонарної гарячої лінії, дзвонок на яку буде безкоштовний, буде фіксуватися. І ще один безпосередньо телефонне відділення 063-311-35-85. Це ті телефони, по яким люди, у яких є будь-які питання, вони можуть звернутися, отримують будь-яку консультацію і зможуть прийти і будуть інформовані про те, яку допомогу, як вони зможуть отримати, і допомога їм буде надана обов'язково. Дякую, Максим Анатолійович. Я хотіла сказати, від нової доби ви завжди бачите в нашому обличчі інформаційного партнера, і ми завжди раді не тільки таким заходам, а будь-яким матеріалам, які ви вважаєте за потрібне оприлюднити, ми підтримуємо інформаційно. Я думаю, що колеги, до яких ми звернемось, нам також не відмовлять, тому що дійсно велика роль на сьогодні засобів масової інформації, і ми повинні допомагати один одному і підтримувати один одного. Дякую вам. У нас сьогодні також Михайло Іванович є завідувач відділення паліативної допомоги 2-ї Черкаської міської лікарні. Будь ласка, вам слово. Я бачу, що у вас є нотатки, у вас є що сказати. Паліативна стаціонарна допомога жителям міста Черкас почала в нас надаватися в 2005 році. Спочатку на базі терапевтичного відділення в нас було відкрито 10 ліжок сестринського догляду. А з 2012 року відкритий корпус для паліативних хворих стаціонарних на 15 ліжок. На сьогоднішній день у нас 25 ліжок зайнято паліативними хворими. Коли ми відкривали ці ліжка, відкривали це відділення, нормативна база, починаючи з міністерства, була слабенька. Нам багато приходило самим формувати цю нормативну базу, розробляти показання, протипоказання для госпіталізації хворих, виробляти статус паліативного хворого, робити стандартизацію по нозологіях паліативного хворого. Ми самі його розробляли, розсилали по поліклініках міста Черкаси, знайомили лікарів поліклінік, зараз сімейних лікарів. Постійно ми їздимо по поліклініках, проводимо з ними заняття.
січня місяця цього року у нас в місті працює виїзна консультативна бригада «Хоспіс вдома», де надається паліативна допомога хворим вдома. В склад цієї бригади входить і лікарі, входять, медичні сестри, входить психолог, духівник при потребі. Надається допомога вдома яка? Йде корекція знеболення. Ми даємо рекомендації для сімейних лікарів по подальшому знеболенню. Ми проводимо перев'язки таким хворим. Ми вчимо родичів, як робити ці перев'язки. Ми вчимо родичів, як ухажувати за трахеостомами, як їх годувати хворих через зонд, як проводити уход за катетерами сечовими і так далі, і так далі. Проводимо крапельниці, забираємо аналізи, привозимо консультантів, якщо треба. Це так працює з нового року на виїзна служба. На сьогоднішній день за 9 місяців у нас виїзна служба здійснила 494 визови. В стаціонарі на паліативних ліжках у нас в середньому лікується 250 хворих за рік. Я збирав дані по Україні, по обласних центрах, на цих 15 ліжках, які в нас були, по таких центрах, як Чернігів, Львів, Харків і Черкаси. Значить, у нас за рік в середньому лікується на тих 15 ліжках приблизно 250 хворих. На другому місці йде Чернігів – 112 хворих. А такі, як Харків і Львів – по 40 хворих на 15 ліжках знаходяться на протязі року на лікуванні. Тобто ми йдемо із перегрузкою, і, так сказати, хворі, деколи велика очередь до нас на госпіталізацію таких хворих. Зараз ми розширили кількість ліжок, нам вже легше. І був такий період, що, в принципі, ми не могли хворих брати на лікування за місяць до закінчення земного життя і так далі. Брали їх за декілька днів до закінчення життя в зв'язку з тим, що ми були перегрузки. А для правильного лікування паліативних хворих, повинні мінімум хоча 2 місяці знаходиться на стаціонарному лікуванні. Департамент охорони здоров'я весь час давайте більше. Більше ми не можемо зробити. От ми сьогодні з Максимом Анатолійовичем говорили, що поступають хворі за декілька днів до закінчення цього земного життя. В принципі, так воно було, тому що підпирали нас ці хворі і була мала кількість ліжок. Але зараз у нас є обласний спеціалізований центр, який забере у нас частину хворих, тому що у нас не тільки онкохворі. На онкохворих 20% всього знаходилось на лікування в нашому паліативному відділенні. У нас більше знаходяться хворі, це в останніх стадіях невиліковних хворіб, таких хронічно обструктивних захворювань легень, цирози печінки, ниркова недостатність в останній стадії, де вже не показано їм гемодіаліз. Це хворі вегетативними станами після перенесених інсультів, це хворі з ураженням суглобів, коли є виражений хронічний болевий синдром, і вони не можуть самі себе обслуговувати. Нами розроблені, самі ми розробили показання і протипоказання для госпіталізації. Ми самі робимо відбір таких хворих. Ми самі зробили статус паліативного хворого. Ждемо, звичайно, з міністерства більш нове, яке ми його бачили на цей період, тому що не було нам де особливо вчитися. Да, доктор мене їздила в Словаччину, їздили в Харків, їздили в Київ, їздили в Івано-Франківськ. І на сьогоднішній день ми так працюємо. То, що маємо, то маємо, як кажуть. Зараз є обласний консультативний центр. Багато вони нам допоможуть, навчимося в них щось. Багато прийде, я думаю, наказів з Міністерства охорони здоров'я, де буде більш конкретно стандартизовано тих паліативних хворих і так далі. Якісь терміни перебування цих хворих в стаціонарі, об'єм допомоги. Ми на сьогоднішній день забезпечені непогано. У нас всі ліжка функціональні. У нас на кожне ліжко є протипролежний матрас, у нас в кожній палаті є телевізор, є умови, є гаряча і холодна вода. У нас ведеться відеоспостереження за всіма хворими в палатах. В принципі, так як ми розвиваємося поступово, то я рахую, що ми
просуваємось непогано вперед, по наданню паліативної допомоги хворим, як в стаціонарі, так і вдома. Там впереді багато, ще багато проблем є, впереді багато задач, їх треба буде виконувати. Тому що паліативна допомога в медицині з'явилася як нова галузь медицини, яку спочатку не дуже всі хотіли бачити, хотіли знати, але зараз вже приходимо до цього. Тому що населення старе, паліативна допомога – це не тільки зняття бойового синдрому, це хоча це і основними методами лікування, це і догляд, і зняття бойового синдрому при хронічних захворюваннях, як онкологічних, так і неонкологічних хворих. Ну, є другі синдроми, які теж необхідно лікувати, другі захворювання і так далі, і так далі. Тому впереді у нас багато роботи. Я думаю, що ми будемо старатися піднімати паліативну допомогу в місті Черкаси. Будуть нам допомагати наші спеціалісти з обласного центру. От, будемо мати накази. У мене запитання до вас, мабуть, всіх. Чи не існує кадрової проблеми саме у роботі установ паліативних? Ну, кадрова проблема взагалі зараз в медицині існує. У нас на 10 посадах молодших медпрацівників, тих, що ще по інерції звуть санітарками в операційному блоці, працює 3 фізичних особи сьогодні на 10 посадах. Це 7 операційних, і 3 людини справляються. Це щоденна проблема сьогодні медиків взагалі. Ми втрачаємо лікарів і, я б сказав, найкращих там медичних сестер з такою швидкістю. Причому, якщо раніше, там 10 років назад, трошки ще раніше, 15 років назад, там Африка була основним місцем працевлаштування і заробітків наших медиків, то сьогодні це країни Євросоюзу, це розвинуті країни, і наших фахівців охоче беруть не доглядати вікових людей, да, а беруть на робочі місця такі самі, як де вони тут працюють. Просто різниця в оплаті колосальна. Якщо брати, наприклад, Польщу, то це саме цифри ті самі, що в нас, тільки в їхніх грошах. І різниця між нашими грошима 7 разів. І тому людина переїжджає через кордон і вже відразу 7 разів більше отримує за ту саму роботу, що робить тут. І тому кадрова проблема завжди є. Робота з паліативними хворими, робота з хоспісним етапом уже паліативної допомоги, з фінальним таким етапом, це дуже специфічна робота. І вона не міряється тільки там грошима чи ще чимось. Це треба мати до цього хист, мати до цього бажання. Ну, приходять люди, як ті, що не підходять, вони самі швидко це розуміють і просто звільняються. Ну, хочу сказати для прикладу, а це приклад позитивний в нашій країні, що місто Київ з міського бюджету, в Святошинському районі є паліативно-хосписний такий центр, гарний, він побудований під ключ. Бо ми пристосовувалися з колегами з міста, вони в своїй лікарні, ми там корпуси, які нам передав дитячий санаторій, там, ну, це пристосовано. А в них там все це робилось під ключ, так як має бути, будувалося. Ну то в них по посадовому окладу від міста йде додатково кожному, хто там працює, кожному. Є такий приклад, є. Може це робити сьогодні місцева влада, може і сьогодні робити. Ну, поки що таких великих намірів немає, але життя підкаже це. Сьогодні прогнозований у нас дефіцит медичних кадрів. Всі ті негативні прогнози, про які багато років, ну, 30 років говорили, так скажемо, сьогодні от ми якраз до нього підійшли, вже реально. Це добре, що медична академія в цьому році вже набрала на перший курс майбутніх лікарів. Ми вже ж стали університетським містом, вже не зовсім такі там живемо за межею південної кончі Заспи і далі там уже землі немає. Ми вже стаємо таким серйозним містом, ще пройде 2-3 роки, вони почнуть клінічні кафедри вже ж з'являтися, вивчатись, бо поки що це перший курс, це так. А коли піде вже третій, четвертий, п'ятий, шостий, це вже
в лікарнях будуть. Ми якраз готуємо для медакадемії ті місця в цьому нашому корпусі, хочемо зробити для них навчальну базу. Ну, щоб люди ж відразу бачили не тільки косметологічний бік медицини, щоб вони ще бачили і іншу роботу, да, і відразу відчували це. Але навіть це поповнення кадрів, яке очікувано, тому що і парамедиків почали зараз, ми ж перші в Україні почали набирати в медичну академію, міністерство делегувало, це дуже важлива медична професія, дуже важлива. І її треба теж вчити, це не з вулиці взяти халату, одягнути і отам щось робити. Це треба мати спеціальні навички і все, хоч зараз люблять на цю тему дуже поговорити, що там придумали, що у нас там парамедики когось замінять. Не замінять, вони свою нішу займуть, там де вони мають працювати. І в нас це так само в Черкасах готується. Ну, кадрова проблема зараз гостра в медицині взагалі. І там, де працювати з категорією людей, які мають статус паліативного хворого, ну, тим більше. Бо тут просто мати диплом і навіть ще там зайву 1000 гривень до зарплати, цього мало. Це треба, щоб людина була здатна до цього і ну, відчувала, що це її робота. Це не кожний медпрацівник піде туди працювати. Це абсолютно очевидно. І тому ті, хто там працюють, ну, формуються поступово колективи, їх треба підтримувати. І я ж кажу, є приклад от міста Києва, який просто прийнято рішення, тому що біля них там медичні великі центри, там немає цих доплат. А це ще ввів міський голова Омельченко в свій час, і бачите, в них вже змінюються там ці міські голови, влада, все. Але в них друга заробітна плата є для працівників, хто працює в паліативному хоспісному центрі. Будемо сподіватися, що наша буде дозріємо, да, ми все відразу, і ми до цього дозріємо обов'язково, тому що це почесна робота, вона дуже, я вважаю, така вдячна. І населення, хто, в кого в родині стався випадок, що є такий хворий, чи це дорослий, чи це дитина, чи це все, вони потребують дійсно такої медико-соціальної великої комплексної допомоги. І є ж, ну це ж класика, це ж не нами придумано, але в нас в країні, що паліативна допомога закінчується тільки тоді, коли закінчується всі часи і проблеми з пережиттям цієї ситуації, з горюванням, з пережитим в родині, навіть якщо вже самого пацієнта немає. Але родина потребує цієї допомоги, і ми так само повинні надавати. Ми вже ж перший раз в історії області в цьому році провели сумісну таку нараду «Круглий стіл». Це було декілька місяців тому назад, коли були всі соціальні служби разом з нами, медичні. І ми разом сиділи, обговорювали, вирішувати, тому що гроші ходять по-різному. У нас своє по медичній лінії, в них своє. У нас по медичній лінії там різні бюджети, в нас обласний, є міський, є там десь районні, все. А робота-то спільно має робитися. Так от ми перший раз взагалі збиралися десь. Перезнайомились і вирішували, тому що це комплекс проблем у людини, і треба допомогти йому вирішити, і йому, і родині, і пацієнту, і родині. І не все можна дійсно вдома вирішити, але святе бажання пацієнта, наприклад, провести ці тижні, місяці в домашніх умовах, то ми теж повинні там створити ці умови. І ті, хто ще не так давно розказували і нам розказували, що це Червоний Хрест, хай цим займається, це їхня робота, ну це трошки так наївно. Сприйняття взагалі цього обсягу допомоги. Червоний Хрест, як одна з громадських організацій, має там свою нішу, ми не заперечуємо проти їх якоїсь участі, ну при чому тут це все. Або там були ще ж інші ідеї, я ще ж застав час, коли на нарадах міністерства обговорювалася ця проблема. А відомі професори і академіки казали, що по нашій православній традиції цим повинна займатися родина. І це їхнє питання, і до чого тут медицина, чому ми маємо це взагалі розглядати. Це ще вже на цій посаді, що я працюю, я застав ще такі наради на рівні в Києві в міністерстві, причому дуже відомі люди з відомими дуже прізвищами.
Отакі були позиції, що це от є сім'я, хай займаються, а є там чи діти, чи ще хтось. Ну, може виникнути питання, є людина, в якого немає сім'ї. Ну, це навіть питання не в цьому, просто це світогляд такий. Що от якась в нас є така традиція. Яка традиція, хто придумав? Тому що паліативно-хоспісному руху і службі в Європі більше 100 років вже. Більше 100 років. І ми можемо знайти в центрах міст, відомих європейських міст, все. Просто йдеш по вулиці і вдруг бачиш табличку, там хоспіс чи якась інша назва. І це не десь там заховане від людей. А це в самих таких доступних місцях, це всі розуміють, що це частина життя людини. І людина має достойно жити. Ми про тварин багато ж все-таки зараз говоримо, думаємо. Величезні кошти обласна рада виділяла в Умані на притулок для, по-моєму, для собак. Да, там дали гроші десь з Канади, ще звідкись, я пам'ятаю. Ну, великі, не 1 мільйон туди виділені. Ну, ми ж думаємо про це, про тварин, бо це гуманно, це правильно все. Ну, а про людину, це ж теж повинно бути. Тому, ну, слава Богу, що оці наші псевдотрадиції ми так долаємо потрохи. З запізненням, з великим запізненням, в тому числі від наших найближчих сусідів з країн Євросоюзу. Це декілька десятків років по всьому, по матеріальному забезпеченню, просто по сприйняттю суспільством цієї проблеми. Що робити вигляд, що от її немає. Да. Ну, як ми ще з пандусами питання по сьогоднішній день не вирішили в усіх громадських місцях, або пандуси робимо під таким кутом, що тільки альпініст може на нього вилізти і все, а не інвалід на своєму возику. Тому це, ну, як сказати, суспільство дозріває, дозріває потихеньку. Ми говорили вже сьогодні не раз, що лише в поєднанні зусиль і родини, і лікарів, і громадських організацій, і соціальних служб ми, ну, зробимо останні, да, хвилини життя земного легшими. У нас сьогодні Світлана Федорова, ви не вперше у нас у нашому центрі. Будь ласка, вам слово, голова благодійного фонду «Подаруй дитині сім'ї». Что могу сказать? Я очень рада, что, в принципе, вся наша деятельность не первый год уже идет так рука об руку с государственными службами, с медицинскими учреждениями. Мы очень рады, что все-таки есть какой-то уже это очень большие изменения, которые произошли за все это время. У нас был такой немножечко, последний год был такой немножечко перерыв в нашей деятельности. Ну, все мы люди, иногда происходят какие-то факторы выгорания там, и так далее. Но сейчас мы возвращаемся в строй, хочу сказать. Но несмотря на то, что этот год был такой, немножечко мы так отошли, немножко от дела, но тем не менее как-то опосредованно, точечно, как-то все равно каким-то образом при возможности мы пытались что-то делать. Вот. Есть некоторые программы, которые у нас работают уже достаточно долго, они продолжают работать и сейчас. Это мы работаем с семьями, которые потеряли детей. И это та программа, которая вообще, несмотря на все наши там факторы выгорания и так далее, она продолжает работать. И очень мы сотрудничаем с различными фондами, благотворительными фондами по Украине, которые помогают работать именно с этими семьями. Есть программы, организовываются встречи психологические, там, тренинги для людей, которые потеряли детей. То есть вот родители за это нам очень благодарны. И мы очень рады, что все-таки эта помощь, ну, есть людям, откуда получить эту помощь. У нас продолжает работать наша программа по исполнению мечт детей, которые находятся в состоянии паллиативном, продолжаем эту программу. И очень больно, что иногда, вот как последний случай был у нас с мальчиком, который находился у вас в отделении, это первый ребенок, который поступил в центр паллиативной помощи, первый пациент, ребенок, который был первым пациентом паллиативного центра, к сожалению, не успели. У нас там была очень такая хорошая задумка, но, к сожалению, технически мы не успели просто осуществить этот момент. Но, тем не менее, несмотря на то, что мы этому пациенту не смогли помочь, то вот оборудование, которое мы придумали ему
немножечко скрасить его последние дни жизни, мы передали в детский онкоцентр. Это очки виртуальной реальности, и вот там сейчас там все отделение там просто счастливо от того, что мамы, дети могут этой вещью пользоваться, немножко так вот разряжать ту обстановку. Да, очень важно, чтобы обстановка каким-то образом немножко разряжалась. Продолжаем возить детей на различные фестивали, это те, кто уже здоров. Вот буквально 2 недели назад мы ездили на фестиваль радости, большое количество семей, 20 семей мы возили. Детей, те, которые уже выздоровели, возили в Киев, был великолепный фестиваль, проводил фонд будущего с одним из шведских, я не помню, как его зовут, один из шведских меценатов, проводили фестиваль радости для детей, которые уже вылечились от рака. Вот, это было такое семейное путешествие, это проводилось все в Пуще Водице, в Артеке. В детском лагере такое красочное такое было путешествие. То есть, как бы мы такие вот программы мы проводим. Единственный момент, что вот к чему мы пришли за вот этот год такого, ну, скажем так, простое, мы понимаем, что какие-то вещи, наверное, нужно все-таки делать системно. Сейчас вот у нас в работе находится 2 проекта. Буду анонсировать немножко позже, Виктор Владимирович, поделюсь, когда у нас получится какой-то конкретный результат. Сейчас мы ведем переговоры с 2 донорами. Можно я вас прожить газету? Конечно, отвечай. 2 проекта у нас в работе, мы ведем переговоры. Девушка, еще старенькие есть, давайте старенькие. С донорами. Как раз именно проекты направлены на развитие паллиативной помощи Черкасской области. Мы будем, надеемся, что они получат продолжение. Вот уже, я думаю, что будет результат с Виктором Владимировичем, я поделюсь. Да, я очень, честно говоря, очень хочется, потому что на самом... Бачите, за рік просто різні, ну, добрі люди, неважно, в якій організації вони сформовані. Це можуть бути просто фізичні особи, підприємці, громадські організації, ті, хто регулярно працюють, а ті, хто десь щось одноразово. Ну, ми практично оснастили весь наш центр. Від ліжок, тумбочок до кисневих концентраторів рухомих, де людині просто треба подихати гарним повітрям, бо така хвороба, до приладів різного, там і догляду, і всього, і навіть до ремонтів палат там. Причому це і з Черкас, і за меж Черкас, і вже за меж України. Ми ще себе не дуже рекламуємо. Чому? Тому що тільки до Нового року обіцяно нам підрядникам, що до 15 грудня він змонтує вже всю ліфтовий майданчик такий підйомний, ну, для ліжок, для всього, щоб ми могли 2-й поверх повноцінно задіяти. Це, до речі, фірма, яка працює на Хімселищі, такі вони, як сказати, багато працюють з цим обладнанням, але для медицини роблять вперше самі. Теж хочуть зробити це все дуже достойно і дуже, я б сказав би, недорого. От. Але за рахунок цього, бо ми тоді почнемо інтенсивніше про себе заявляти, коли запрацює повноцінно 2 поверхи. Але тим не менше сьогодні вже, ну, от просто люди, які хочуть надати допомогу і все, і пані Світлана вже дійсно з нами працює багато років, і все, вони нас знаходять цих людей. І все-таки наше суспільство в правильному напрямку рухається. Да. Таке самовиховання виходить потрошки, трохи повільно, да, ну, воно так потрошки з'являється. Да. Ну, тому ми тільки вдячні. Знаете, на самом деле, вот буквально вчера напомнил мне Facebook, вот там напоминает какие-то события прошлых лет, да? Вот позавчера мне напомнил Facebook про фотовыставку нашу, помните, да? Вот, которую мы проводили в художественном музее. Кстати говоря, ну, это, наверное, тот период, когда мы начали вот так вот активно работать по информированию общества, то, что такое вообще паллиатив, насколько он нужен и так далее. До сих пор люди встречаются, которые помнят нашу выставку и говорят, что... Но она уже малость так за все это время, потому что она у нас так покачевала по всем и учебным заведениям города. Она пришла в радио, в
горсовете она у нас стояла там какое-то определенное время, то есть она так малость потрепалась, уже как бы экспонировать ее, наверное, по физическим причинам невозможно, потому что ну, фотографии уже пришли в негодность. Но на самом деле, вот, наверное, какие-то такие методы, наверное, нужно использовать, потому что чтобы люди все-таки знали. Но опять же, тут, это был какой-то период, который был направлен вот, именно на информирование людей. Вот то, о чем говорил Максим Анатольевич, конечно, нужно сейчас, вот, наверное, больше приложить усилия к тому, чтобы медики могли перенаправлять людей именно уже в существующие центры. Потому что когда мы говорили тогда еще по факту еще, ну, как бы, ну, говорили только о том, что это может быть. А сейчас это уже, то есть уже реальность, и есть место, где люди могут получать эту помощь. Это очень важно. Ну, я закінчу тим, чим я розпочала, я закінчу подякою до вас усіх і до тих ваших колективів, які працюють з цією категорією людей. І звернусь, власне, до черкаських журналістів, що не одними політичними баталіями і дискусіями живе наше місто. Колеги, давайте інформаційно підтримаємо тих, хто наразі в нас в гостях. Я вам ще дякую. Ну, ще в світі ж принцип діє.